Я люблю своє затишне місто Бердичів. Змалку мені подобається милуватись красою природи. Мене захоплює дух від величних дерев та просторих лугів, загадкових, духмяних, незвичайних польових квітів. Але з кожним роком мені доводиться спостерігати, якою беззахисною є природа. І сумно від того, що захищати її доводиться від людей. Невже вони не розуміють, що якщо так буде далі, то настане екологічний колапс? Вирубка лісів призведе до знеліснення та деградації ґрунтів. А сміття? Сміття в деревах, кущах, біля води. Воно скоро поглине нас, нашу цивілізацію. Людство не може зрозуміти, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Але мені пощастило, що в моїй улюбленій школі в мене є не тільки хороші друзі, а й однодумці, яких турбує стан нашого довкілля. Цього року ми взяли участь в екологічному проєкті. Екологічна політика починається з тебе, міркуй глобально, втілюй локально. Ми провели безліч заходів щодо збереження екології. Випускники школи зламали систему, яка шкодила екології нашого міста. Так вже декілька років в школі проходить акція «Краще дерево в землі, аніж кулька в небі». Ми постійно прибираємо берег річки, яка протікає неподалік школи, а в цьому році долучилися до всесвітнього дня прибирання. Побачимо, прибери. Кожен серце небайдуже і душа горить вогнем. Руку дай, далекий друже, мир у світі збереже. Ми з відповідальністю ставимося до сортування сміття та утилізації батарейок. Учні школи виготовили з відпрацьованих баків сварби смітники та розмістили їх на території школи та мікрорайону. Учні взяли участь у виставці «Сміття буває корисним», де представили потрібні цікаві вироби, вже здавалося б, з непотрібних речей. Ми, учні школи номер 8, будемо продовжувати свою діяльність. Ми на власному прикладі покажемо, що потрібно дбати про довкілля. Ми впевнені, що в нас все вийде.